Обласне дербі відбулося у матчі 28-го туру чемпіонату України з футболу. У першій лізі на ювілейному ПФК «Суми» зустрічався з охтирським нафтовиком «Укрнафтою». Подробиці далі в сюжеті. Перед стартом поєдинку наставник сумчан зробив кілька ротацій у стартовому складі. Другий матч поспіль з перших хвилин у воротах розпочинав Литвиненко. Замість дискваліфікованого Жука на поле вийшов Євген Захарченко. Крім того, у старті з'явився і Дмитро Богачов, який відновився після травми. Керманич охтирчан у свою чергу замінив 7 гравців стартового складу, випустивши на поле футболістів, які не отримували ігровий час. Зі стартових хвилин містяни грали першим номером, контролюючи м'яч через короткий пас. Перший небезпечний момент біля воріт був у середині першого тайму. Після розіграшу кутового Богачов за меж штрафного майданчику пробив із льоту, але м'яч пройшов над поперечиною. Під завісу першої половини зустрічі Савін створив ще один момент для Богачова, але тут Дмитро не зміг підставити ногу. А далі спрацювала футбольна приказка «Не забиваєш ти, забивають тобі». На 44-й хвилині нафтовики відкрили рахунок. Вичний удар на рахунку Владислава Войцеховського. Після перерви сумчани пропустили і вдруге. М'яч на рахунку Максима Білика. Втім, за кілька хвилин Олександр Яровенко один гол відквитав. До фінального свистка перевага була на боці гостей. Вони ще мінімум 4 рази могли забивати, але Литвиненка пробити їм не вдалося. В результаті 1-2 домашня поразка сумчан і знову втрата очок. В першому таймі була равная игра, были моменты какие-то у нас, не реализовали, в свою очередь получили ничего не предвещавший гол какой-то. Вот. Во втором тайме вышли, хотели отыграться, вот опять какой-то нелепый гол получаем. И забили хорошо, побежали спасать Отечество, конечно, много контратак пропустили, но в итоге ничего не создали впереди. Мы сделали очень большую ротацию, то есть мы выиграли, после выигрышной игры поменяли 7 человек в составе. Дали возможность проявить себя молодым ребятам. Ну, без игровой практики пока они притирались, минут 15 я не очень был доволен. Но потом, когда разыгрались, достаточно неплохо они все смотрелись и план на игру выполнили. За счет этого и добились результата. За 6 турів до кінця сумчани продовжують залишатись у зоні виліту на 16-му місці з 23 пунктами. Охтирчани – 6-ті, у них 45 очок. Євген Перестенко, Владислав Бурнаков, на часі спорту.